30 серпня, п'ятниця. В студії працює Каріна Риган. Інформаційний підсумок доби вже за мить. Тож далі про таке. Програма прикордонного співробітництва, грантові проекти, вчена рада у ЖНУ, підсумки навчального року 2018-2019. Мама, тато, я, спортивна сім'я, спартакіада за участі священнослужителів, світ пряних трав, запашні рослини. У ніч на 30 серпня закінчилося перше пленарне засідання новообраної Верховної Ради. 424 народних депутати, обраних за підсумками дострокових парламентських виборів 21 липня, склали присягу на вірність Україні та взялися до роботи. Депутати під час засідання 29 серпня обрали головою Верховної Ради лідера партії «Слуга народу» Дмитра Разумкова. Першим віцеспікером став представник Зеленського у парламенті та народний депутат від «Слуги народу» Руслан Стефанчук. Дмитро Разумков під час засідання оголосив, що в складі політичної сили «Слуга народу» більшість нардепів від конституційного складу парламенту. «Слуга народу» керуватиме у 19 комітетах. «Батьківщина», «Європейська солідарність» та «Опозиційна партія за життя» очолили по одному комітету. «Голос» не очолив жодного. Натомість в одному комітеті головуватиме депутат-самовисуванець. Усього Верховна Рада України 9-го скликання створила 23 парламентських комітети. За таку постанову проголосувало 318 депутатів. Народні депутати 29 серпня проголосували за постанову про попереднє схвалення закону про зняття недоторканності. Верховна Рада України призначила новий склад уряду. До нього ввійшли голова та 17 міністрів. За кандидатури на посади керівників міністерств проголосували 281 народний депутат. Перед тим прем'єр-міністр Олексій Гончарук представив своїх майбутніх соратників і закликав парламент підтримати цей склад Кабінету міністрів. Окремо Рада проголосувала за призначення глави уряду Гончарука, а також міністра оборони Андрія Загороднюка та міністра закордонних справ Вадима Пристайка. У новому уряді відбулося об'єднання низки відомств, зокрема Міністерства економіки, Міністерства аграрної політики та продовольства, Міністерства енергетики та Міністерства екології, Міністерства ветеранів і Міністерства тимчасово окупованих територій, Міністерства культури і Міністерства молоді та спорту. При цьому в уряді немає Міністерства інформаційної політики. 5 грантових контрактів підписали у рамках програми прикордонного співробітництва 29 серпня у Малому залі Закарпатської ОДА. Ці проекти – результат другого конкурсу програми, їх реалізують протягом 3 років за кошти Євросоюзу. На 4 країни виділено 45 мільйонів євро, з них понад 3,4 мільйона підуть на Закарпаття. На що саме підуть грантові кошти, розкаже моя колега. 5 грантових проєктів реалізують протягом 3 років на Закарпатті за кошти Євросоюзу в рамках програми прикордонного співробітництва ЄСП «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Це результат другого конкурсу програми, розробленої на 2014-2020 роки. Серед проєктів «Смарт-музей» як спосіб збереження культурної спадщини. Розраховано 6 музеїв з 3 держав – України, це замок Паланок в Мукачеві, та ще 5 музеїв Угорщини та Словаччини. Бюджет – 860 тисяч євро, з яких час частка нашої держави – 280 тисяч. Реставрації нижнього двору замку Паланок, який зараз перебуває в аварійному стані. І сподіваюся, що дуже швидко ми ліквідуємо цей стан. І у тих приміщеннях, які будуть відремонтовані, ми створимо нові експозиції вже цифрового характеру, сучасні, які будуть цікавими для споглядання і вивчення історії нашого краю. У партнерських організаціях будуть так само впроваджені цифрові рішення в експозиціях, кожна з них буде унікальна. Спільні заходи щодо запобігання стихійним лихам у транскордонному басейні річки Уж – ще один грантовий проєкт, який реалізує спільно зі словацькою стороною за 3 роки. Його бюджет – майже 1 150 000 євро. Пов'язаний з опрацюванням зон затоплення, зон ризику по європейським методикам, які стосуються басейну річки Уж в цілому і безпосередньо міста Ужгород. Також в результаті досліджень, які будуть виконані, це досить великі геодезичні роботи треба зробити, аерофотозйомки, карти, процеси моделювання різних ситуацій, чи то паводки, чи то межень. І на підставі цих всіх змодельованих ситуацій розробити конкретні програми для населених пунктів, як їм поводитись в тій чи іншій ситуації. Влаштування споруди, така підпірна споруда, яка б дозволила в літній період піднімати воду і в межах міста Ужгорода створити нормальне плесо, нормальну глибину, ну хоча б до метра.
Також серед проєктів – екологічна оцінка відновлення природних ресурсів у Солотвині, подолання бар'єрів, поліпшення мобільності прикордонного регіону, транскордонне шосе з велодоріжками у місті Виноградів, Bike Accent – мережева співпраця для доступності велосипедів. Загалом 5 проєктів реалізують у рамках програми прикордонного співробітництва. 29 серпня в Малому залі Закарпатської ОДА грантові контракти підписали представники облдержадміністрації та спільного технічного секретаріату програми прикордонного співробітництва ЄІСП Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна на 2014-2020 роки. Програма прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна завершила свій період 2007-2013 років. Всього в нашому регіоні за цей період було здійснено понад 80 проєктів на загальну суму 26 мільйонів євро. У 2017 році відбулися два конкурси проєктів вже нового періоду програми 2014-2020 років. За їх результатами у Закарпатті буде реалізовано 4 великих інфраструктурних проєктів, які будуть профінансовані з коштів Європейського Союзу. Грантові проєкти, які реалізують у 2019-2021 роках, – результат другого конкурсу програми. На 4 країни виділено 45 мільйонів євро. З них понад 3,4 мільйони підуть на Закарпаття. Хочу зазначити, Закарпаття у рамках нашої програми у пріоритеті, адже бере участь у всіх 5 проєктах. Це дає мені надію, що наша майбутня співпраця буде дуже тісною і надалі буде розвиватися у багатьох напрямах. Третій конкурс програми прикордонного співробітництва стартуватиме у вересні. Його бюджет – 20 мільйонів євро. Тож готуйте заявки. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 30 серпня. В Ужгороді пожежа у торговому центрі Токіо. 30 серпня о 14:50 надійшла інформація про загорання у торговому центрі Токіо за адресою місто Ужгород, вулиця Заньковецької. За неофіційною інформацією, осередком займання став обмінник валют, а саме вивіска. Наразі до гасіння було залучено 5 одиниць техніки та 25 рятувальників від 14 та 15 державних пожежно-рятувальних частин. Прибувши на місце виклику, вогнеборці з'ясували, що осередком пожежі є зовнішній блок кондиціонера і полум'я вже розповсюдилось на зовнішньому обшивці по площі будівлі. Наразі пожежу вже локалізовано, тобто полум'я вже не поширюється. Тривають роботи по розбору конструкції, проливанню тліючих речей під зовнішньою обшивкою, а також остаточна ліквідація пожежі. Пожежа локалізована близько 15 години 15 хвилин. Наркоторгівцям, які через Закарпаття спробували переправити 207 кілограмів героїну, загрожує до 12 років в'язниці. Двоє мешканців Рахівщини, громадянин Румунії та двоє громадян Нідерландів організували на Закарпатті цілий контрабандний канал переправлення наркотиків до Європейського Союзу. У прокуратурі Закарпаття розповідають, слідство з'ясувало, що двоє голландців закупили майже 207 кілограмів героїну та доставили його до прикордонних сіл Закарпаття, звідки на початку березня близько 83 кілограмів героїну іноземці спробували контрабандою перевезти до Румунії. Залишок героїну, близько 130 кілограмів на 10 мільйонів доларів, правоохоронці вилучили вдома в одного із закарпатців. Наразі прокуратурою Закарпаття скеровано до суду обвинувальний акт стосовно трьох контрабандистів, двох закарпатців та одного румуна. Усі троє підозрюваних у організації міжнародного каналу контрабанди утримуються під вартою, ще двоє голландських наркоторговців знаходяться в руках правоохоронців Румунії. Ось такий невпізнаний літаючий об'єкт приземлився на території Словаччини в районі Собранце. Прикордонна поліція Словаччини розповідає, сьогодні вночі вони зареєстрували звук невідомого літаючого об'єкта, який прямував із сторони України. На пошуки апарату були направлені додаткові патрульні наряди. Так, вже під ранок на полі між селами Бежовце та Єнківце літальний апарат було затримано разом з його пілотом. Чоловіка одразу затримали, проводяться слідчі дії, дізнаються причини несанкціонованого перетину кордону. Припускають, що скоріше за все таким літаючим апаратом перевозили контрабандні цигарки. ДТП у Виноградові зіткнулись Тесла та Мерседес. Аварія сталася сьогодні близько опівночі у місті Виноградів на вулиці Івана Франка та Мала Польова. Елітний електрокар прямував із-за кордону на Івано-Франківщину. Причина ДТП поки що невідома. Автомобілі постраждали не сильно. Електрокар Тесла на евакуаторі повезли на Івано-Франківщину.
Близько 2 години ночі в селі Сільце Іршавського району працівники групи реагування патрульної поліції Іршавського відділення зупинили автомобіль марки Volkswagen Caddy, який робив незрозумілі маневри. Керував ним житель села Заріччя. Чоловік не мав документів на право керування та перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час проходження медосвідування в лікарні в нього виявили 0,8 проміла алкоголю. На правопорушника склали відповідні адмінпротоколи та відсторонили від керування. Машину затримали на спецмайданчику поліції. На Берегівській об'їзні знову затори, йде капітальний ремонт дороги. Затор утворився до та після залізничного мосту. Наразі дорожники зняли верхній шар покриття та стелять новий. Вчора писали, що черга утворилась в обидві сторони, як на в'їзд, так і на виїзд із міста. Автівки стояли від повороту на Пряшівську об'їзну і практично до повороту на Одеську. Водіям радять врахувати цю інформацію та планувати поїздку іншими шляхами. Підсумки роботи у 2018-2019 навчальному році підвели на розширеному засіданні вченої ради Ужгородського державного університету. Ректор вишу Володимир Смоланка відзвітував про досягнення за минулий навчальний рік та намітив пріоритетні завдання на наступний. Окрему увагу приділили результатам вступної кампанії. Деталі дивіться уже за мить. З понад 9800 поданих заяв зараховано до Ужгородського національного університету майже 3400 абітурієнтів. Це більше, ніж минулоріч. З аналізу вступної кампанії 2019-2020 навчального року почав доповідь ректор вишу Володимир Смоланка на розширеному засіданні вченої ради. Порівняння з 2018 роком вказують на те, що в цьому році, незважаючи на те, що кількість заяв для вступу була скорочена із 9 до 7 можливостей подання заяв. Ми маємо кількість заяв більше. До слова, дівчат цьогоріч більше вступило до вишу, ніж хлопців. 10 з 11 вступників – закарпатці, в основному з Ужгородщини, Мукачівщини, Хущини і Тячівщини. Проте географія студентів широка, різні області країни та за кордоном. Серед лідерів традиційно медичні спеціальності, юридичний факультет, але дуже гарні здобутки і на інші спеціальності, як точне спрямування, технічне спрямування, так і гуманітарне спрямування. Наша робота по профорієнтації, по розвитку нашого університету, по зміцненню його бази, матеріально-технічної, наукової, дала результати. Без сумніву, наш університет готовий до навчального року. Не уминули і наукову роботу, адже серед українських вузів рейтинг ДВНЗ у ЖНУ високий. Щорічно росте об'єм фінансування наукових об'єктів, і ви бачите, що маємо ріст на 12,6%. Зараз виконується 21 науковий проєкт в нашому університеті. 2 мільйона гривень в 2019 році виділено Міністерством освіти і науки на придбання обладнання для Центру колективного користування науковим обладнанням лабораторії експериментальної та прикладної фізики, і виконується 4 госдоговори на суму більше півмільйона гривень. Окремо ректор зупинився на міжнародній діяльності вишу, фінансуванню. Закуплено систему для проведення полімеразної ланцюгової реакції, спектрофотометр і комплект курс станції на суму більше 1,5 мільйона. На стадії підписання ми маємо, є відкриті торги, які проведені університетом, які стосуються довгоочікуваного ремонту фасаду. Також у ЖНУ один з 7 університетів – переможців конкурсу Європейського інвестиційного банку щодо енергоефективності. Грант виграно і найближчим часом підпишуть договір на 5 мільйонів євро. Із них 20% – це наше співфінансування нашого університету. Відповідно, 4 мільйони, більше як 4 мільйони навіть доларів, євро ми отримуємо від Європейського банку. Медаллю за особливу службу нагородили ректора УЖНУ Володимира Смоланку. Наказ номер 447 про заохочення особового складу підписав командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Сирський 24 серпня 2019 року. На районній конференції по освіті було широко розкрите питання доцільності нових українських шкіл. Так звані НУШ планують поетапно запроваджувати щороку, і принципи роботи таких шкіл вже використовуються і в перших, і в других класах. Про результативність взаємодії вчителів з учнями – далі в сюжеті. Нещодавно відбулася районна конференція педагогічних працівників Хустського району, де поміж багатьох питань особливу увагу приділили новим українським школам, як більш сучасному та дитиноцентрованому способу навчання.
Нова українська школа зорієнтована на дитину і школа для дитини. Ну, якось нам перший рік так пройшов, хоч і нової обстановці, нової по новому державному стандарту. Навчальну програму діти засвоїли, і я думаю, що їм сподобалося. Ми не лише подаємо матеріал, але і вчимо критично осмислювати його. Виражаючи своє ставлення до нової інформації, розуміти, де ці знання можна застосувати на практиці. Плани в Міністерства освіти досить далекоглядні. Запровадити методику навчання НУШ у всіх класах з 1 по 11. Активно готують робочий персонал, запроваджують нові методики навчання, розвивають ідею нового навчального процесу семимильними кроками. Міністерство запланувало період проведення реформи до 2029 року, тобто вона буде впроваджуватися поступово, кожен новий навчальний рік, кожен перший клас, який буде набиратися, він буде вже вчитися за новою структурою, за запропонованим новою українською школою форматом, і відповідно кінець реформи загальної освіти ми будемо мати в кінці, коли діти, які минулого року вступили до першого класу, будуть завершувати 11 клас. Одним із основних напрямків підготовки реформи є підготовка вчителів, яка проходила у декілька етапів. Це шеститижневий курс для вчителів перших класів на онлайн-реформі ЕДЕРА, що є першим етапом. Цей етап на сьогодні пройшли 90% вчителів початкових класів району. Безпосереднє навчання вчителів-тренерами, що пройшли підготовку за програмою «Освітлення» спільно з Міністерством освіти. В майбутньому планують базову середню освіту розділити на два цикли. Перший цикл – адаптаційний. З 5 по 6 клас діти будуть поступово відходити від методики навчання через ігри до більш звичних навчальних процесів. Потім з 7 по 9 класи – базове предметне навчання. Перший цикл буде пробуджувати і підтримувати інтерес до сфери знань і діяльності, передбачених навчальною програмою. Другий цикл – базової середньої освіти сприятиме формуванню учнів як відповідальних членів суспільства, здатних самостійно долати проблеми повсякденного життя, вибирати шлях подальшого навчання відповідно до своїх інтересів та здібностей. Розглянули на конференції більш цільові нововведення нової освітньої програми, такі як вивчення іноземних мов серед інакомовних дітей та новий принцип навчання «трикутник», де задіяні не тільки вчитель та учень, але у розвитку дитини активну роль відіграють і батьки. Заклади загальної середньої освіти з навчанням мовою відповідного корінного народу або національної меншини можуть самостійно здійснювати розподіл навчального навантаження між мовою нацменшини та іноземною мовою. Батьки моїх учнів – це мої перші помічники. Ми багато спілкуємося, часто в нетрадиційній формі. Були й питання, на які довелось звернути окрему увагу. Важливо винайти і правильний підхід до кожного з батьків, щоб вони залишались задоволені новим способом навчання. Результат вашої роботи і вкладених ваших знань у дітей відображається в батьках. Тобто вони мають бути задоволені наданими освітніми послугами ваших працівників і конкретно вчителів перших класів, які йдуть по новій українській школі. Будь-які нововведення, будь-які реформи потребують апробації, і на самому початку всі ставляться, більшість до них ставляться з таким насторожливим станом, в тому числі і батьки, і не лише батьки, а й самі педагоги. На самому початку впровадження реформи було багато дискусій з приводу того, чи дасть реформа результати, чи покращить знання дітей, чи не буде вона шкодити знанням дітей. І, відповідно, такі самі застереження мали батьки. Михайло Калинич розповідає, що поки що до відділу освіти скарг не надходило, а перший рік навчання за новою методикою пройшов досить успішно. І вони і надалі планують освоювати щорічні нововведення, тільки щоб учні і їх батьки залишались задоволеними. Оприлюднено рейтинг шкіл Мукачева за результатами ЗНО. Як повідомив перший заступник міського голови Мукачева Ростислав Федів, 7 шкіл міста потрапили у топ-20 шкіл Закарпаття. Так, згідно загальноміського рейтингу, на першому місці опинився Мукачевський ліцей Мукачевської міської ради, на другому – Мукачевська спеціалізована школа номер 16, на третьому – номер 20. Школи в таблиці ранжовані за рейтинговим балом, який розрахований на підставі середнього значення балів ЗНО, отриманих учасниками тестування з усіх предметів, та з урахуванням загальної кількості складених тестів випускниками кожної школи, написав Ростислав Федів. Останню сходинку цього рейтингу посідає Мукачевська НВК ЗОШ перших-третіх ступенів ДНЗ номер 15 Мукачевської міської ради.
За звання найкращого в Європі юного інформатика у Словенії змагався ужгородець Олег Навер. Як повідомив медіа-центр УЖНУ, учень 8 класу Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів Олег Навер виборов срібло на Європейській олімпіаді з інформатики. Загалом серед 24 країн Європи в загальнокомандному заліку збірна України посіла третє місце. Підготували юного закарпатського генія Олега Навера фахівці з Ужгородського національного університету, викладач Сергій Вапнічний та доцент Олександр Міця. Вона мріє про щасливе життя, хоче виростити сина, але всі подальші плани Крістіни Качур може зруйнувати страшний діагноз – рак крові. Зараз дівчина потребує фінансової допомоги для лікування в Угорщині. 42 тисячі доларів необхідно Крістіні, аби знову насолоджуватися життям. Більше у наступному сюжеті. Крістіні 26. Півроку тому їй поставили страшний діагноз – гостру мієлоїдну лейкемію. Все почалося із банальної застуди і звичними, як здавалося, для неї симптомами. Проте згодом почалися ускладнення. Я замужем, маю чоловіка, маю дитинку 4-річну Ромчика, батьки у мене є. У березні цього року мені поставили діагноз гостра мієлоїдна лейкемія. У нашій країні забезпечити дівчину тромбоцитарною масою і донорською кров'ю неможливо, адже у Крістіни дуже рідкісна група крові – 4-. Тому вирішили їхати за кордон. В Угорщині з донорами простіше. На даний момент я зараз лікуюся в Угорщині, в Дебреціні, тому що так як в Україні у нас не можуть забезпечити кров, тромбоцитарну масу, тому що у мене дуже рідкісна кров, у мене 4- кров, і у нас в Україні це дуже тяжко достати, а за границею є така просто можливість, але воно дуже дорогостоюче. Дівчина вже пройшла 3 блоки хіміотерапії, але потрібно ще стільки ж. На даний момент мене за 3 блоки хіміотерапії обійшлося 42 тисячі доларів. Теж розумієте, я так не можу сказати, що все там іменно 42 тисячі. Буває різне, залежить, як я від хімії відходжу. І то все, як показники піднімаються, чи нема в мене температури, або якихось ускладнень. Якщо є якісь ускладнення, то додають мені ще якісь лікарства, і то теж, сума теж підростає. Сума для рідних дівчини непідйомна. Навіть цих коштів може не вистачити. Батьки Крістіни вже витратили всі заощадження. Продали машину, продають квартиру, щоб розрахуватися із боргами. Але і цього мало. Прогнози лікарів позитивні. На цьому етапі лікування головне – зібрати кошти. Я прошу всіх, хто мене знає, знайомі, колеги якісь, може, по роботі, які мене знають. Прошу вас всіх небайдужих, будь ласка, допоможіть мені вийти з цього всього, тому що я молода, я хочу жити, я хочу дивитися, як росте мій син. Я вас всіх дуже прошу, поможіть мені. На Закарпатті через мангал ледь не згорів будинок. Надзвичайна подія трапилася 28 серпня у селі Холмок на Ужгородщині. У ДСНС Закарпаття розповідають, що повідомлення про загорання у приватному будинку пожежники отримали вчора близько 19:44. Дим на обійстці, що на вулиці Шандора Петефі у селі Холмок, помітили небайдужі сусіди. Для порятунку будинку на місце події вирушили бійці 14-ї та 15-ї державних пожежно-рятувальних частин обласного центру. Як з'ясувалось, загорілась тераса житлового будинку. О 20:18 вогнеборці локалізували пожежу. 20:33 ліквідували повністю. 8 вогнеборців рятували від знищення будинок, однак вогонь таки встиг пошкодити терасу площею 30 квадратних метрів. Попередньою причиною пожежі вважають мангал, під яким загорілась дерев'яна підлога. На щастя, у пожежі ніхто із людей не постраждав. У горах на Рахівщині травмувала ногу туристка із Київщини. О 15:00 29 серпня до рятувальників Закарпаття по допомогу звернулася родина відпочивальників. Вони повідомили про те, що під час проходження ними туристичного маршруту, а саме спуску з гори Петрос, жінка 1981 року народження травмувала ногу. О 16:40 рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення села Лазищина дісталися місце знаходження туристів та надали постраждалій першу долікарську допомогу. Жінка виявилася мешканкою міста Боярка Київської області. Далі туристку доправили до Ясінянської міської лікарні, де передали під опіку лікарів, повідомили у ДСНС України у Закарпатській області.
Мама, тато, я – спортивна сім'я. Саме під таким гаслом відбулася спартакіада, приурочена до Дня Успіння Пресвятої Богородиці за участі духовенства Мукачівської єпархії Української Православної Церкви. Спортивний захід організували у селі Іванівці, що на Мукачівщині. Там були й мої колеги, тож далі більше. У здоровому тілі – здоровий дух. Цю істину підтвердили й священики. У селі Іванівці, що на Мукачівщині, відбулася спартакіада за участі духовенства Мукачівської єпархії Української Православної Церкви. Подібний захід провели вперше, приурочивши до релігійного свята Успіння Пресвятої Богородиці. І покажем, що ми браття козацького роду. Я з радістю прийняв пропозицію від нашого священика, отця Івана Герича, щодо проведення спартакіад «Тато, мама і я, спортивна сім'я». Воно проходить вперше, і я так думаю, що з послідуючими роками воно систематично буде проводитись тут у нас на стадіоні «Колос» в селі Іванівці. Участь у спортивному дійстві взяли священики з власними дружинами та дітьми. Змагалися у міні-футболі, настільному тенісі, перетягуванні канату та армреслінгу. Представники духовенства кажуть, кожен з них у спорті аматор, тож сьогодні і справді для кожного головне просто участь, а не перемога. Основна мета заходу – це наше таке єднання. Спорт – це є засіб, це не є самоціль, так? Але це є засіб для того, щоб людина, по-перше, підтримувала здорове тіло, у якому здоровий дух, і для того, щоб ми, православні християни, всі віруючі люди, могли навіть таким спортивним заходом з'єднатися, поспілкуватися, поміритися силами, але у нас немає переможених, тому що в нас перемагає завжди дружба. За словами митрополита Феодора, подібний захід – це хороша можливість духовно об'єднатися зі своїми сім'ями і на власному прикладі показати підростаючому поколінню, що варто вести здоровий спосіб життя та дбати за такі речі, які дають наснагу і оберігають від шкідливих звичок. Такі мероприємства дуже важливі, тому що в час дозвілля, коли діти ще на канікулах, ми маємо можливість не тільки в храмі, не тільки замвона, але і, як ви сказали, неформальні такі обстановці, поспілкуватися з своїми дітьми через спортивні змагання, через духовну бесіду з ними. Дуже важливо, щоб вони відчули, що священник являється не тільки пастирем в храмі Божому, в ризах, а являється і братом, другом. Разом, коли грається, наприклад, футбол, участь приймає також наші священнослужителі. Також, за словами митрополита Феодора, спартакіаду «Мама, тато, я, спортивна сім'я» у такому форматі мають намір зробити традиційною. І, можливо, навіть з часом вона стане всеукраїнською. Жити пряно і відчути всі аромати трав. Сьогодні вирощувати на підвіконні чи в городі орегано, базилік, м'яту чи мелісу може кожен. Але мало для кого ця справа стає справою життя. Серед тих, кому аромати та властивості трав приносять не тільки задоволення, але й прибуток, Іванна Купчинська. Нашим журналістам дівчина розказала, як правильно доглядати за пряними травами та з яких рослин можна зробити власну ароматну оазу на підвіконні. Деталі у сюжеті Ірини Грабко. Іванна Купчинська закохана в пряні трави. Дівчина розповідає, що займатися рослинництвом чи полоти бур'ян любила ще з дитинства. Також встигла спробувати себе ландшафтним дизайнером. А от у декретній відпустці захопилася вирощуванням пряних трав. Сама дівчина називає своє заняття оплачуваним хобі. Сьогодні в неї вже близько 32 видів пряних трав. Як я з ними знаю їх відрізнити, ну вже навчилася. Перший період, звичайно, я себе допідписувала. Дівчина каже, багато часу провела в інтернеті, аби освоїти усі ази професії травник. Сьогодні Івана свої набуті знання використовує на практиці та знає про трави майже все. Серед улюблених трав називає базилік, шавлію та багато інших. Базилік не морозостійкий вид, але він є багаторічний. Це не такий базилік, який ми сіємо і який після відцвітання пропадає. Він росте далі великим кущом майже до метра і до 60 сантиметрів в діаметрі. Я використовую його в звичайно зелений базилік і фіолетовий, не обов'язково стандарти, що песто повинно бути зеленого кольору. Вже сказала, соус песто. Це мій улюблений, я його додаю до всього. До макарон, до м'яса, просто з хлібом, з булочкою поїсти. Шавлія, незвичайна шавлія, шавлія з ароматом дині. Також її в чай, в м'ясо, в маринування м'яса, чи просто до супів. Чудова рослина, цікава своїм ароматом. Радить дівчина тим, хто має проблеми з цукром, придивитися до такої рослини, як ліпія.
Ліпія – моя улюблена. Вона не морозостійка рослинка, на жаль, але її можна зимою вирощувати в приміщенні. Тобто за той період вона може у вас, навіть якщо у вас грядки немає, то на балконі, в підвісному горшку, потім на зиму ви заносите її в приміщення і далі продовжуєте нею насолоджуватися і до весни. Вже ліпія, вона в 1000 разів солодша за цукор. І вона дуже корисна для діабетиків, в принципі вони її використовують. Серед улюблених рослин ще чебрець, м'ята з різними ароматами, а це і ананасовий, банановий, ментоловий, імбірний, полуничний та шоколадний. Івана розповідає, чимало оригінальних рослин привезла із Голландії. Але сама традиція використовувати трави в повсякденному житті з далекого минулого, переконана дівчина. Раніше ж наші бабки, вони ж знали, яка рослинка, для чого, куди використовувати, застосовувати, лікуватися. А з часом ми про це все забули, і це як не щось нове, це вертаємося до старого. І ці знання вже були раніше в нас, лише вони втратилися з часом. Сьогодні мати такі пряні трави може кожен, адже ці рослини знайдуть своє місце на підвіконні чи балконі. Головне – не забути доглядати за ними як належне. Серед обов'язкових процедур – стрижка. Стрижка – це відноситься до всіх рослин, бо після стрижки ми отримуємо великі, пишні кущі. А якщо цього не проводити, то рослинка витягується, потім садиться вже все для того, щоб урожай зібрати великий. Отже, ліпія, вона в 1000 разів солодша за цукор. І вона дуже корисна для діабетиків. В принципі, вони її використовують. Така процедура допоможе рослині краще рости, а обрізані гілочки дівчина радить використовувати кому як подобається. У свіжому вигляді засушити, заморозити, ароматизувати олію, масло чи оцет. Головне, аби аромати приносили насолоду. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви почуєте про таке. Обережна амброзія – в чому небезпека для людей? Закарпатський розсадник – не тільки бізнес, а справа життя. Такими подіями запам'яталося 30 серпня. Попереду вихідні і останній день літа. Проведіть його яскраво і зустріньте осінь із хорошим настроєм. Бувайте!